амбулаторії Полтавської області загальна кількість 339 таких, умовно кажучи, комплектів, які дозволяють дистанційно отримувати консультацію профільних медиків, лікарів, хірургів, які по об'єктивних причинах не можуть надавати консультації безпосередньо тут, але мешканці таких умовно віддалених, Решетилівка – це не віддалений населений пункт, але ми просто на прикладі так показали, що можуть отримувати такі консультації, в залежності від результатів, вже оперативно буде призначене лікування і, можливо, на вторинній або ланці, або безпосередньо оперативне втручання.